Але Паличук – це завжди свято. І цього року ми робимо його в форматі пісні і кіно. Художня студія «Простір», які в подарунок місту подарують якраз 4 розписи на стінах кінотеатру імені Миколайчука. І зрозуміло, що ми порушимо клопотання перед Вижницькою міською радою щодо присвоєння нашому кінотеатру імені Івана Миколайчука. І запрошую всіх молодих виконавців, звичайно, прийняти участь в конкурсі, відчути свої сили, показати свій талант. А ми, як журі, будемо, звичайно, намагатися, щоб найкраще показали учасники свою творчість, показали свої пісні. А розвиткою взагалі цього конкурсу, незвичайного конкурсу, буде саме пісня із кінофільму «Івана Миколайчука».